Сьогодні на контрольно-пропускному пункті Малий Березний українсько-словацького кордону утворилася чимала черга на виїзд з території Закарпаття. Водії кажуть, у заторах доводиться стояти кілька годин. Дві години, бо я тут стою, ну, від самого початку. Машину обслуговують десь 20 хвилин, але то, мені здається, не наші, бо наші обслуговують швидше. Так, як ми спостерігаємо вже тут. А от за тими машинами там спостерігаємо, там взагалі не рухається черга. Завжди черга на словацько-українському кордоні, так що я думаю, це нормальна ситуація. Також збільшилася кількість автомобілів і на пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. Прикордонники кажуть, швидкість перетину залежить від технічних можливостей наших КПП та роботи словацьких колег. Але також варто взяти до уваги і те, що географічне положення деяких пунктів пропуску, таких як от Малий Березний, і технічні можливості пунктів пропуску, те, що нам заважають у здійсненні контрольних операцій та ускладнюють їх через значну кількість самого руху. Аби пришвидшити процес, усі пункти пропуску посилили додатковими нарядами. Ажіотаж на кордонах буде ще протягом тижня. Тенденцію до збільшення пасажиропотоку ми прогнозуємо ще на найближчі декілька днів, коли наші співвітчизники повертатимуться з домівок України і Європейського Союзу і вживатимемо всіх заходів для якнайкомфортнішого перетину державного кордону. Було виставлено додаткові наряди, залучено додатковий персонал та також задіяно додаткові робочі місця. Ганна Товт, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.